Розділ другий. Вже майже місяць працював юнак у торговця кришталем, хоча робота не дуже його захоплювала. Торговець цілими днями бурчав за лядою, постійно нагадуючи, щоб він не розбив ненароком кришталь. Проте він не кидав праці, бо старий бурчун поводився з ним справедливо. За кожну продану річ юнак отримував добрі комісійні й уже заощадив трохи грошей. Якось він вирахував, якщо й надалі працювати в такому темпі, він зможе купити овець не скоріше, ніж за рік. Я хочу зробити окрему вітрину для кришталю, сказав юнак торговцеві. Ми поставимо її на початку вулиці, внизу, і це привабить перехожих. У мене ніколи не було такої вітрини, відповів торговець. Перехожі можуть її штовхнути. Розіб'ють кришталь. Коли я водив овець полями, вони теж могли загинути, натрапивши на змію. Таке бо життя овець і чабанів. Торговець обслужив відвідувача, який купив три кришталеві келехи. Йому торгувалося краще, ніж будь коли так, наче повернулися часи, коли ця вулиця була найлюднішою в Танжері. Мої справи значно поліпшились, сказав він юнакові, коли покупець пішов. Я добре заробляю, та й ти невдовзі зможеш повернутися до своїх овець, чого ти ще хочеш від життя. Я просто реагую на знаки, вирвалося раптово в юнака. Він пожалкував, сказавши це, адже торговець ніколи не стрічався з королем це закон сприяння, фортуна початківця, легенду треба прожити до кінця. Проте торговець добре зрозумів, що мав на увазі його підручний. Знаком була вже сама присутність хлопця у крамниці, і з часом, коли гроші почали наповнювати шухляду каси, він анітрохи не шкодував, що найняв цього іспанця. Хлопчина заробляв навіть більше, ніж йому належало. Торговець, припускаючи, що великого збуту не буде, назначив юнакові дуже високі комісійні, а ще він передчував, що той незабаром повернеться до своїх овець. Навіщо тобі ті піраміди? Запитав він, уникаючи розмови про вітрину, бо я багато чув про них, відповів юнак, нічого не сказавши про свій сон. Скарб залишався для нього болісним спогадом, і він намагався про це не думати. Я не знаю нікого, кому б хотілося перетинати пустелю заради якихось пірамід, здивувався торговець. — Звичайна купа каміння можеш сам скласти її на подвір'ї. Ви ніколи не мріяли про мантри. Відказав хлопець, обертаючись назустріч покупцеві, який саме заходив до крамнички. Через два дні торговець сам заговорив про вітрину для кришталю. Я не любитель змін, сказав він. Мене такі багаті, як купець Гасан. Якщо він схибить, для нього не буде великої шкоди. Якщо ж схибимо ми, все наше життя піде шкереберть. Це правда, подумав юнак. Навіщо тобі та вітрина? запитав торговець, щоб хочіше повернутися до своїх овець, нам варто скористатися з того, що удача на нашому боці, і допомогти їй, як і вона допомагає нам це зветься законом сприяння або фортуною початківця. Торговець на якийсь час замовк. Тоді він сказав Пророк дав нам Коран. І залишив усього п'ять обов'язків на ціле наше життя. Перш за все, ми зобов'язані вірити в єдиного істинного бога, а ще молитися п'ять разів на день, постити під час Рамадану і бути милосердними до бідних. Тут він спинився при згадці про пророка в нього з'явилися сльози на очах він був побожним чоловіком, хоча й не завжди терплячим, і старався жити згідно з канонами ісламу. А який же п'ятий обов'язок? Зацікавився юнак. Ти сказав два дні тому, що я ніколи не мріяв про мандри», – відповів торговець. П'ятим обов'язком кожного мусульманина є паломництво ми зобов'язані принаймні раз у житті відвідати священне місто Мекку. Мекка набагато далі, ніж піраміди. Ще замолоду я заощадив трохи грошей на цю крамничку. Я сподівався, що одного дня розбагатію і вирушу до Мекки. Я почав добре заробляти. Але не мав на кого лишити крамничку, бо кришталь делікатна річ. Весь цей час повз мою крамницю проходили паломники, прямуючи до мекки, серед них були багатії із слугами й верблюдами, але здебільшого то були бідаки, злиденніші за мене. Всі вони, однак, поверталися щасливі й чіпляли на двері своїх будинків символи паломництва. Один такий швець, який заробляє на хліб лагодячи черевики. Розповідав, що майже рік ішов пустелею, але втомився менше, ніж ходячи вуличками Танжеру у пошуках шкіри. Чому ж ви не підете до Мекки? запитав юнак. Тому що живу задля неї. Задля неї терплю ці одноманітні дні, цей німий кришталь на полицях, ці обіди в огідній харчевні. Я боюся здійснити цю мрію, бо тоді не знатиму, для чого жити далі. Ти мрієш про овець. Про піраміди, але ти не такий, як я, ти хочеш здійснювати свої мрії. Я ж волію мріяти про Мекку. Я вже тисячі разів уявляв, як переходитиму пустелю, як вийду на площу, де стоїть священний камінь, як сім разів обійду навколо нього, перш ніж доторкнутись, я уявляв, які люди стоятимуть поруч і переді мною, як я розмовлятиму, як молитимусь разом з ними. Але я боюсь розчарувань. Тому волію тільки мріяти. Того дня торговець дозволив юнакові зробити вітрину. Не всі мріють однаково. Минуло два місяці, і завдяки вітрині багато покупців відвідало крамничку з кришталем. Юнак вирахував, що через півроку, повернувшись до Іспанії, він зможе купити вже не 60, а вдвічі більше овець. Менш ніж за рік він не лише подвоїв би свою отару, а й міг би розпочати торгівлю з арабами, бо вже володів їхньою дивною мовою. Від того ранку на базарі він більше не звертався до уріма з томімом, бо Єгипет для нього став такою ж далекою мрією, як Мекка для торговця. Принаймні тепер юнак був задоволений своєю працею і думав про день, коли зійде переможцем на берег у таріфі. Мусиш завжди знати, чого ти хочеш. Сказав старий король. Юнак знав, тому й працював тут. Мабуть, його скарбом стало те, що, опинившись на чужині, без шеляга в кишені, він усе ж таки зумів подвоїти свою отару. Він був гордий за себе, бо навчився важливих речей, таких як торгівля кришталем, як мова без слів, як розуміння знаків. Одного вечора йому трапився чоловік, котрий нарікав, що, видряпавшись на гору, тут годі знайти порядне місце, де можна було би погамувати спрагу. Знаючи мову знаків, юнак звернувся до старого. Чого б нам не продавати чай тим, хто добувся на цей пагорб? Тут повно місць, де продають чай, відповів торговець. Ми можемо подавати чай у кришталевих чарах, тоді ті, кому засмакує чай, захочуть купити чари, адже краса зваблює. Торговець довго й мовчки дивився на юнака, а ввечері, проказавши молитви і зачинивши крамницю, запросив його покурити разом чудернацьку арабську люльку кальян. Які в тебе плани? запитав старий торговець кришталем. Я вже казав, хочу відкупити своїх овець. Для цього мені потрібні гроші. Торговець доклав до кальяну кілька жаринок і глибоко затягся. Я вже тридцять років маю цю крамничку. Знаю, як відрізнити добрий кришталь від поганого, і знаю все про торгівлю, я звик до певного її обсягу. Якщо почнемо продавати чай у кришталевому посуді, треба буде розширювати крамничку, і доведеться міняти стиль життя. А що тут поганого? Я вже до всього звик. Раніше я думав, що змарнував тут багато часу, тоді як усі мої друзі виїхали, де дехто збанкрутував, а дехто сягнув більшого. Це мене дуже гнітило, а тепер бачу, що все було не так уже й кепсько. Я маю саме таку крамничку, якої прагнув. Не хочу нічого міняти, бо не знаю, що з того вийде, мені й так добре. Юнак не знав, що сказати, а старий вів далі Ти став моїм благословенням. Та сьогодні я зрозумів, що кожне знехтоване благословення стає прокляттям я нічого не хочу від життя, а ти мене змушуєш добачати невидимі обрії та скарби. Тепер, коли я все це знаю, коли я збагнув свої можливості, мені буде ще гірше, ніж раніше, бо я знаю, що багато можу, а нічого не хочу. Добре, що я тоді не говорив з пекарем, подумав хлопець. Вони випалили люльку, а сонце тим часом почало заходити. Розмова велася по арабськи, і юнак був задоволений, що це вже не створювало труднощів. Колись він думав, що вівці могли його навчити будь-чого». Але вони не здатні були навчити його арабської мови. На світі, мабуть, є й інші речі, яких вівці не годні навчити, подумав юнак, дивлячись на мовчазного торговця. Бо вони шукають лише їжу та воду. І взагалі, не вони мене вчили, а я вчився сам. Мактуб, мовив нарешті торговець. Що це? Треба вродитися арабом, щоб зрозуміти, відповів торговець, але приблизно це означає так написано. Гасячи жаринки, що дотлівали в кальяні, він сказав юнакові, що той може розпочати торгівлю чаєм у кришталевому посуді. Іноді ріку життя годі зупинити. Зіп'явшись на пагорб, чоловіки відчули втому. Але на самім верху вулиці була крамничка з кришталем, де подавали м'ятний чай. Вони зайшли туди попити чаю, який їм подали у чудових кришталевих чарах. Моя дружина про це не думала, сказав один і купив кілька чар. Цього вечора він приймав гостей, а їх, безумовно, вразить ця краса. Другий запевнив, що чай смачніший, коли його подавати у кришталевому посуді, бо довше зберігається аромат. Третій розповів, що на сході існує традиція наливати чай у кришталеві чари. Бо в них закладена магічна сила. Незабаром розійшовся поголос, і люди дедалі частіше спиналися на гору, щоб відвідати крамничку, де винайшли щось нове у старому ремеслі. Відкрилися й інші крамнички, де продавали чай у кришталі, але вони не були на горі, тож справи там йшли або як. Невдовзі торговець найняв ще двох робітників крім кришталю, він почав завозити різні сорти чаю. І його крамничку щодня заповнювали чоловіки й жінки спраглі чогось нового. Так минуло півроку. Юнак прокинувся ще в досвіта. Відколи він опинився на африканському континенті, пройшло вже 11 місяців і 9 днів. Він вбрався в арабський одяг з білого полотна, придбаний спеціально для цього дня. Голову покрив хустиною, закріпивши її стрічкою з верблюдячої шкіри, взувся в нові сандалі і безшумно зійшов по сходах. Місто ще спало. Він зробив собі сніданок і випив гарячого чаю з кришталевої чари. Тоді сів на осонні під дверима і закурив кальян. Мовчки курив, не думаючи ні про що, тільки прислухався до шелестіння вітру, який доносив сюди запах пустелі. Покуривши, засунув руку до кишені і деякий час розглядав те, що витяг звідти. Це була груба пачка грошей, достатньо, щоб купити 120 овець, зворотній квиток і ліцензію на торгівлю товарами з Африки. Він терпляче чекав, коли старий прокинеться і відчинить крамничку, тоді налаштувався разом з ним попити ще трохи чаю. Сьогодні я від'їжджаю, сказав юнак. У мене є гроші, щоб купити овець, а у вас є гроші, щоб відправитись до Мекки». Старий не відповів нічого. Поблагословіть мене, попросив юнак, ви допомогли мені. Старий мовчки готував собі чай, тоді обернувся до хлопця. Я вдячний тобі, сказав він, ти вклав у мою крамничку душу. Але ти знаєш, що я не поїду до Мекки. і ще ти знаєш, що не вернешся до своїх овець. Хто вам сказав? вигукнув вражено юнак. Мактуб, відповів старий торговець кришталем і поблагословив юнака. Юнак пішов до кімнати спакувати речі. Вийшли три повні торби. Вже виходячи, помітив у кутку свою стару вівчарську торбину. Вона лежала там зібгана, і він про неї цілком забув. Коли витяг звідти кожушину, щоб віддати комусь на вулиці, на долівку випали два камінці Урім і Томім. Юнак згадав старого короля і здивувався, що давно вже про нього не думав. Увесь цей рік він тільки та й робив, що працював, аби заощадити грошей і повернутися до Іспанії з гордо піднятою головою Ніколи не зраджуй мрій, сказав старий король, навчися читати знаки. Юнак підняв із долівки у ріма з томімом і знову відчув поруч старого короля. Цілий рік він віддав тяжкій праці, а тепер знаки засвідчили, що пора в дорогу. Я повертаюсь до того, з чого починав, подумав юнак, хоча вівці і не навчили мене розмовляти по арабському. Проте вівці навчили його одну важливу річ – «Є мова у світі, зрозуміла для всіх. Мова, до якої вдавався юнак у своїх спробах поліпшити крамничку. Це мова завзяття, коли все робиться з любов'ю й охотою, коли шукаєш те, чого прагнеш і у що віриш. Танжер уже не був йому чужим, і він відчував, що тепер, підкоривши це місто, він зможе підкорити світ. Коли чогось прагнеш, цілий світ змовляється, щоб допомогти, сказав старий король. Але старий король не сказав нічого про грабіжників, про безкраї постелі, про людей, які мають та не хочуть здійснити мрії. Старий король не сказав, що піраміди звичайна купа каміння, яку будь-хто може наскладати в себе на подвір'ї. І ще він забув сказати, що, маючи за що купити більшу отару, ти зобов'язаний її купити. Юнак спакував стару вівчарську торбину разом з іншими речами. Зійшов по сходах, старий обслуговував пару якихось іноземців, а двійко інших покупців походжали собі, попиваючи чай з кришталевих чар, як на таку ранню пору відвідувачів було більше, ніж звичайно, він вперше помітив, що волосся в торговці кришталем чи не таке ж, як і в старого короля йому пригадалася посмішка цукерника, того першого дня в Танжері, коли він був голодним та безпритульним. Вона теж була схожа на посмішку старого короля. Так, ніби він тут побував, залишивши по собі сліди, подумав юнак, але ніхто з них ніколи його не бачив, хоча він казав, що завжди виникає перед тими, хто живе своєю легендою. Він вийшов, не попрощавшись з торговцем Боявся, що розплачеться перед чужими людьми, але знав, що згадуватиме з тугою цей час і все, що навчився тут доброго. Тепер він певний себе і готовий підкоряти світ. Я вертаюсь до рідних полів, де знову пасти мовець, не відчував радості від цього рішення. Цілий рік він працював, щоб здійснити мрію, а тепер з кожною хвилиною вона втрачала значення. Може, це не його мрія. Хто зна, чи не краще бути таким, як торговець кришталем, так ніколи й не рушити до Мекки і жити тільки мріючи про це. Але він тримав у руках у рімі томім, і камінці передавали йому силу й енергію старого короля. Випадково, хоча, подумав юнак, це могло бути і знаком він підійшов до тієї таверни, в якій опинився тоді, першого дня. Злодія там не було, а власник подав йому чай. Я завжди зможу знову стати чабаном, подумав хлопець, я вмію пасти овець і ще не розучився це робити. А от нагода дійти до єгипетських пірамід може більше не трапитись. Старий мав золоту пектораль і знав про мене все він справді був королем, мудрим королем. До рівнин Андалузії дві години кораблем, а від пірамід його відділяє ціла пустеля. Хоча можна глянути й під іншим кутом зору. Фактично, він на дві години наблизився до свого скарбу щоправда, для цього довелося затриматись тут на рік. Я знаю, чому хочу вернутися до своїх овець, я їх розумію з ними я не маю проблем вони вміють бути друзями Хто зна, чи не таким другом стане пустеля, хоча саме у ній захований скарб. Але якщо його не знайду, то завжди зможу вернутися додому маю досить грошей і часу. Чому б ні? І тієї ж миті відчув величезну радість він завжди може знову стати пастухом, і завжди може стати торговцем кришталем. Можливо, на світі є й інші заховані скарби, але йому двічі приснився сон, і він зустрів короля. Таке трапляється не кожному. Він вийшов з таверни у гарному настрої, пригадав, що один із постачальників торговця привозив кришталь у караванах, які перетинали пустелю. Юнак тримав у руці урім і томмім. Завдяки цим камінцям він знову на шляху до скарбу. Я завжди поруч з тими, хто живе своєю легендою, сказав старий король. А чому б не піти на склад товарів і довідатись там, чи так уже далеко ті піраміди? Англієць сидів у приміщенні, яке смерділо тваринами. Потом і пилюкою. Важко було навіть сказати, чи то склад, чи загін для худоби. Не сподівався, що я тут опинюсь, думав він, неуважно гортаючи сторінки хімічного журналу. Десять років університету, І ось я у стайні, але треба було рухатися далі. Він вірив у знаки усе його життя, всі наукові пошуки мали одне на меті віднайти унікальну мову, якою говорить всесвіт. Спочатку він захопився есперанто, тоді релігіями, а ось тепер алхімією. Він вивчив есперанто, досконало знав різні релігії, проте алхіміком ще не став. Він розгадав немало загадок це так, але у своїх пошуках дійшов до межі, перетнути яку не міг його зусилля нав'язати контакт бодай з одним алхіміком виявився марним. Алхіміки були дивними людьми, які дбали лише про себе і майже ніколи не хотіли допомогти. Мабуть, вони так і не розгадали секрету архітвору, так званого філософського каменя, тому й мовчать. Він уже витратив частину батьківської спадщини, шукаючи намарно філософський камінь, побував у найкращих бібліотеках світу і придбав усі найрідкісніші та найцінніші алхімічні книги. В одній із них він вичитав, що багато років тому Європу відвідав славетний арабський алхімік, подейкували, що йому було понад 200 років, і що він добув філософський камінь та еліксир життя. Ця історія вразила англійця, проте була б вона для нього не більш як легендою, коли б на його товариш, котрий повернувся з археологічної експедиції в пустелю, і розповів йому про араба, наділеного винятковою силою. Він живе в Оазі – повідомив приятель. Кажуть, йому 200 років, і будь який метал він вміє перетворювати в золото. Англієць не міг стримати хвилювання. Він негайно скасував усі свої справи, зібрав найважливіші книги, і ось тепер сидить на цьому смердючому складі, чекаючи, коли підготують караван для переходу через Сахару. Шлях цього каравану пролягатиме через Альфа Юм. Мушу знайти цього клятого алхіміка, подумав він, і сморіть тварин здався йому не таким уже й нестерпним. Зайшов молодий араб, також обтяжений багажем, і привітався з англійцем. Ти куди прямуєш? поцікавився молодий араб. Пустелю, відповів англієць і заглибився у читання. Йому було не до балачок. Треба пригадати все, що він вивчив за останні десять років, адже алхімік неодмінно влаштує йому іспит. Молодий араб витягнув книгу і почав читати. Книга була іспанська. Це добре, подумав англієць. Він знав іспанську краще від арабської. Отож, якщо цей юнак прямує до альфа юму то буде з ким побалакати у вільний час. Сміх та й годі. Подумав юнак, уже вкотре перечитуючи сцену похорону, з якої починалася книга. Оце вже два роки я беруся її читати, і ніяк не можу подолати перші сторінки. Хоча йому й не заважав король, він ніяк не міг зосередитись, усе ще сумнівався в своєму рішенні, але розумів важливу річ будь-яке рішення це щойно початок справи. Приймаючи рішення, людина пірнає у бурхливий потік. А той несе її в такі місця, яких вона й уявити не годна. Вирішивши шукати скарб, я не припускав, що працюватиму в крамничці з кришталем, подумав юнак, а тепер ось я вирішив пристати до каравану, хоча теж не знаю, чим це закінчиться. Сусід його, європеєць, теж читає книгу він неприязний і зовсім не зрадів появі юнака. Вони могли б стати друзями, проте європеєць не забажав підтримати розмову. Юнак закрив свою книгу, не хотів уподібнюватись до цього європейця. Дістав з кишені камінці і почав їх підкидати. Незнайомець раптом вигукнув Ого, урім і томім. Юнак миттю запхав їх до кишені. Вони не продаються, сказав він. Та вони мало чого й варті, відповів англієць. Це звичайний гірський кришталь. В землі є мільйони таких мінералів, але мудреці знають, що таке урім і томім. Я не сподівався, що вони існують і тут. Мені їх подарував король, мовив юнак. Незнайомець нічого не відповів, тільки запхав руку до кишені і витягнув звідти такі самі камінці. Ти сказав король? перепитав він. Хто повірить, що король може говорити з пастухом? сказав юнак, цього разу сам бажаючи припинити розмову. Якраз навпаки, саме пастухи першими впізнали короля, якого решта світу визнати відмовилася, тому зовсім не дивно, що королі розмовляють з пастухами. І він продовжив, побоюючись, що хлопець не збагне про що йдеться. Це з біблії, з тієї книги, яка мене навчила користуватись у рімом і тумімом. Ці камінці єдиний спосіб віщування, дозволений Богом, жреці носили їх на золотій пекторалі. Юнак зрадів, що опинився на цьому складі. Може, це знак, мовив ледь чутно англієць. Хто розповів тобі про знаки? зростала з кожною хвилиною цікавість юнака. У житті все є знаками, відповів Англієць, закриваючи журнал, який читав. У всесвіті існує мова, зрозуміла для всіх, але, на жаль, уже забута. Я шукаю цю всесвітню мову. Ось чому я тут, бо мушу знайти людину, яка її знає, алхіміка. Розмову перервав хазяїн складу. Вам пощастило, мовив дебелий араб. Сьогодні ввечері відправляється караван до Альфаюму. Але мені треба до Єгипту, заперечив юнак. Таж Альфаюм і є в Єгипті, здивувався Товстун. Що ти за араб? Юнак відповів, що він іспанець. Анелієць зрадів, хоч і вбраний як араб, юнак теж виявився європейцем. Цей знак зветься фортуною, сказав англієць після того, як Товстун вийшов. Якби я міг, склав би величезну енциклопедію лише з двох слів фортуна і випадковість, з таких слів і складається всесвітня мова. Те, що він зустрів його з урімом і томімом у руках, сказав англієць, не було випадковістю. І ще він запитав, чи той теж шукає алхіміка. Я шукаю скарб, зізнався юнак і відразу ж про це пожалкував. Та Англієць не надав його словам великого значення. Я теж певним чином, сказав він. Я навіть не знаю, що таке алхімія, заговорив юнак, але в цю мить хазяїн складу гукнув усіх на двір. Я провідник каравану, оголосив темноокий Бородань. У моїх руках життя і смерть кожного, кого я беру з собою, бо пустеля примхлива жінка, яка може довести до божевілля. Тут зібралося майже двісті людей та вдвічі більше тварин верблюдів, коней, ослів, курей. Були жінки, діти й чоловіки з мечами за поясом та рушницями через плече, анелієць мав декілька валіз, набитих книгами. А що галас не вщухав, то провідник повторив свої слова кілька разів, щоб усі почули. Різні люди служать різним богам, але мій бог Аллах. І я клянусь Аллахом, що зроблю все, аби пустеля підкорилася знову. А тепер хай кожен із вас поклянеться іменем Бога, в якого вірить, що виконуватиме мої накази, що б там не було. Непослух у пустелі означає смерть. Приглушений гомін рознісся по юрбі. Кожен присягався своєму богові. Юнак присягнувся Ісусові Христу. Англієць промовчав Гомін лунав довше, ніж вимагала того звичайна клятва. Люди молилися, благаючи захисту в небес. Прозвучав протяжний сигнал сурми, і усі сіли верхи на своїх тварин. Юнак з англійцем незграбно повелазили на верблюдів. Юнакові стало жаль верблюда, нав'юченого тяжкими валізами його попутника. Випадковостей не буває, продовжив англієць бесіду, розпочато на складі. Я опинився тут, бо мій приятель почув про араба, який. Але караван уже рушив, і слів не було чути. Хоча юнак здогадувався, про що йдеться, про загадковий ланцюжок, який усе пов'язує, і завдяки якому він став спочатку чабаном, тоді побачив двічі один сон, тоді опинився в містечку біля Африки, тоді зустрів на майдані короля, тоді був пограбований, тоді зійшовся з торговцем кришталем, тоді, коли наближаєшся до мрії, сенсом життя стає легенда. Подумав юнак. Караван рухався на схід. Він вирушав рано вранці, зупинявся, коли спека ставала нестерпною, а під вечір знову пускався в дорогу. Юнак мало спілкувався з англійцем, бо той здебільшого читав. Тому він мовчки спостерігав, як сунуть постелею люди й тварини. Все тепер дуже відрізнялося від того, що діялося в день від'їзду, тоді панував безлад і гамір, дитячий плач та іржання коней Впереміж із нервовими вигуками погоничів та купців, а в пустелі царювала тиша, яку порушувало тільки завивання вітру й тупіт копит, навіть погоничі рідко розмовляли між собою. Я вже багато разів переходив через ці піски, розповідав один з них уночі. Але пустеля така безмежна, а обрії такі далекі, що людина чується малою і мовчить. Юнак чудово розумів, що мав на увазі погонич, хоча сам був у пустелі вперше. Дивлячись на моряче вогонь, він міг годинами мовчати, не думаючи ні про що, весь у полоні неосяжності і могуті цих стихій. Я дечого навчився від овець, дечого від кришталю, подумав він. Може, навчуся й від пустелі. Вона виглядає старою й мудрою. Вітер не вщухав. Юнакові згадалося, як цей вітер віяв йому в обличчя на мурах тарівської фортеці. Тепер він, мабуть, куйовдить злегенька вовно його овець, який й далі шукають їжу та воду в полях Андалузії. Це вже не мої вівці, подумав він без жалю. Вони звикли до нового чабана, а про мене забули. Це й добре, коли постійно мандруєш, наче та вівця, то знаєш, що рано чи пізно надходить мить прощання. Згадав крамареву доньку, яка, мабуть, давно вже вийшла заміж може, за пекаря, може, за пастуха, який також умів читати і розповідав неймовірні історії. Зрештою, він був не єдиний такий. Подивувався власній інтуїції можливо, він теж опановує всесвітню мову, що охоплює минулий сучасне всіх людей. Це внутрішній голос, сказала його мама. Юнак починав розуміти, що інтуїція це несподіване занурення душі у світовий потік життя, в якому сплелися людські історії і з якого можна довідатись усе, бо там усе написано. Мактуб Вимовив юнак, пригадавши торговця кришталем. Місцями пустеля була піщана, а місцями кам'яниста. Коли на дорозі лежав камінь, його обминали, але щоб обійти скелі, треба було робити великий гак. Якщо пісок ставав надто грузьким для верблюдячих копит, шукалося місця, де він був твердішим деколи земля була вкрита сіллю з висохлих озер. Тварини тоді пручалися, і погоничі злізали з них, щоб допомогти. Тоді вони несли вантаж на власних плечах, а минувши підступні місця, знову нав'ючували верблюдів. Якби захворів або помер провідник, погоничі кидали б жереб, щоб вибрати нового. Все це робилося з однією метою скільки б не було обходів, караван мусив триматися незмінного напрямку. Подолавши чергову перешкоду, він знову брав курс на зорю, яка вела до оази. Коли люди бачили у вранішньому небі сяйво цієї зорі, вони знали, що попереду їх чекає вода, жінки, фініки й пальми. Лише англієць цього не знав він був заглиблений у свої книжки. Юнак також мав книгу і читав її в перші дні подорожі. Але йому було цікавіше дивитися на караван і слухати вітер. Коли він краще зрозумів свого верблюда і став йому приятелем, він зовсім закинув книгу. Це був зайвий тягар, хоча юнак і далі вірив у те, що, відкривши книгу, щоразу знайде там щось важливе. Він потоваришував з погоничем, який їхав поруч. Вечорами біля вогнища юнак описував йому свої вівчарські пригоди. Під час однієї з таких розмов погонич розповів йому про своє життя. Я мешкав поблизу Аль Кайруму, сказав він, мав свій сад дітей, і життя моє мало бути незмінним до самої смерті. Одного року, коли сад уродив найкраще, ми відправились до Мекки. отож я виконав останній у житті обов'язок, тепер міг спокійно помирати тішився цим. Одного дня затряслася земля, і Ніл вийшов з берегів. Я не думав, що таке трапиться зі мною. Сусіди боялися, що повінь знищить оливкові дерева, дружині було страшно за наших дітей, мене ж лякало те, що все моє майно загине. Та що тут вдієш? Земля була спустошена, і я мусив якось заробляти на життя, тому й став погоничем верблюдів. Тепер я розумію слова Аллаха не треба боятися невідомого, бо ми можемо здобути все, що захочемо. Нам страшно втратити те, чим володіємо життя, майно, але страх зникає, коли зрозуміти, що й наші долі, й уся світова історія написані однією рукою. Іноді цей караван зустрічався з іншими. Завжди один з них мав те, чого бракувало другому, неначе справді все було написане однією рукою. Зібравшись навколо вогню, погоничі розмовляли про піщані бурі й оповідали різні байки про пустелю. Часом з'являлися загадкові чоловіки в відлогах це були бадуїни, які охороняли караванні шляхи, вони застерігали від грабіжників та дикунських племен, з'являлися і щезали мавчки, вбрані з голови до ніг у чорне, виднілися лише їхні очі. Одного вечора до вогнища, біля якого сиділи англієць юнаком, підійшов погонич верблюдів. Ходять чутки про війну між племенами, сказав він. Запала тиша. Юнак відчув напругу й страх, хоча ніхто й не озивався. Але він уже знав мову без слів, всесвітню мову. Англієць поцікавився, чим це їм загрожує. Коли ту в пустелі, назад твориття немає. Відповів погонич, а коли немає дороги назад, треба думати про дорогу вперед. На все воля Аллаха. І він прорік оте таємниче слово Мактуб. Ти б більше уваги вділяв караванові. порадив англійцеві юнак, коли погонич відійшов. Ми часто йдемо в обхід, але не сходимо з курсу. А ти би більше читав, відповів англієць. Книжки схожі на каравани. Довжелезна валка людей і тварин рухалася дедалі швидше, тепер не тільки вдень, але й вечорами біля вогнищ, де мандрівники звичайно розмовляли, панувала тиша. А одного дня провідник каравану вирішив, що відтепер вони взагалі не розводитимуть вогню, щоб не привертати до себе уваги. Тварин тепер розташовували колом, а люди спали всередині, ховаючись від нічного холоду. Провідник звелів також виставляти озброєну варту. Однієї ночі англійцеві не спалося. Він покликав юнака, і вони вирішили прогулятися довколишніми дюнами. Був повний місяць, і юнак описав англійцеві своє життя. Англієць був у захваті, коли хлопчина розповів про працю у крамничці та про досягнутий там успіх. Цей принцип керує всім, сказав він, в алхімії це зветься світовою душею. Коли прагнеш чогось усім серцем, тоді ти найближче до світової душі, ця сила завжди позитивна. Він також сказав, що цей дар належить не тільки людині, бо все на землі має душу мінерали, рослини, тварини і навіть звичайні думки. Все на землі постійно змінюється, бо земля жива і має душу. Ми частка цієї душі, тому рідко усвідомлюємо, що вона все робить для нас. Але ти, мабуть, помітив, що в крамничці навіть кришталь тобі допомагав. Юнак мовчки дивився на місяць і білий пісок. Я стежив, як караван перетинає пустелю, сказав нарешті він. Вони обоє говорять однією мовою, тому пустеля його пропускає вона перевіряє кожен його крок, щоб він їй пасував, лише так йому буде дозволено дійти до оази, бо коли покладатися лише на відвагу, не розуміючи цієї мови. Можна загинути першого ж дня. Вони удвох дивилися на місяць. Це магія знаків. вимовив юнак. Я бачив, як погоничі читали пустельні знаки, а душа каравану розмовляла з душею пустелі. Анелієць сказав. Мені треба звернути увагу на караван, а мені почитати твої книжки. сказав юнак. То були дивні книжки йшлося там про ртуть, сіль драконів, королів, і годі було щось втямити. Але майже скрізь повторювалась одна ідея все походить з єдиного джерела. В одній книжці він прочитав, що найважливіший текст алхімії складався з кількох рядків, викарбуваних на поверхні звичайного смарада це смарагдова табула, пояснив англієць, пишаючись, що знає такі речі. Для чого ж тоді всі ці книги? здивувався юнак. Щоб ми всі ті рядки зрозуміли, відповів не дуже впевнено Англієць. Книга, яка зацікавила хлопця найбільше, розповідала про відомих алхіміків. Ці люди присвячували ціле своє життя очищенню металів в лабораторіях. Вони вірили, що коли протягом багатьох років розігрівати метал, він втрачає свої індивідуальні властивості, залишаючи екстракт, світову душу. Ця унікальна субстанція давала алхімікам змогу пізнати все на землі, бо була мовою благодаті, якою спілкувався світ. Цей архетвір, як його називали, складався з двох частин рідкої й твердої. Чи не можна просто спостерігати за людьми і знаками, щоб зрозуміти цю мову? запитав юнак. В тебе манія до спрощення, відізвався роздратовано англієць. Алхімія серйозна справа треба в усьому наслідувати старих майстрів. Юнак довідався, що рідка частина архетвору називається еліксиром життя вона виліковує всі хвороби, запобігаючи старінню, тверда частина має назву філософського каменя. Філософський камінь знайти нелегко, сказав англієць. Алхіміки роками спостерігали у своїх лабораторіях за вогнем, яким очищали метали. Споглядання вогню поступово привело їх до відмови від суєтного світу. Очищаючи метали, вони очищали самих себе. Юнак згадав торговця кришталем той казав, що, очистивши вітрину від бруду, він сам звільнився від поганих думок. Юнак щоразу переконувався, що алхімію можна вивчити на досвіді звичайного життя. Крім того, сказав Англієць, філософський камінь має одну надзвичайну властивість крихітний уламочок цього каменя може перетворити величезну кількість простого металу в золото. Почувши це, юнак прийшов у ще більший захват, уявив собі, як зможе, набравшись трохи терпіння, перетворювати будь що у золото. Він перечитав життєписи людей, яким це вдалося Гельвецій, Еліас, Фулканеллі, Гебер. То були дивовижні історії, кожен з них прожив до кінця особисту легенду. Вони мандрували, зустрічалися з магами, творили чудеса перед маловірними, і володіли філософським каменем та еліксиром життя. Проте, коли юнак хотів з'ясувати, як оволодіти архетвором, він цілковито розгубився. Там були лише малюнки, закодовані інструкції і незрозумілі тексти. Чому вони так все ускладнюють? запитав він якось в Англійця. Той мав кепський настрій, бо нудився без своїх книжок. Щоб зрозумів тільки той, хто готовий нести за це відповідальність, відповів англієць. Уяви, що всі почнуть перемінювати свинець у золото. Золото втратить свою вартість. Лише ретельні, наполегливі, оволодівають архетвором ось чому я тут, в пустелі, мушу знайти справжнього алхіміка, який допоможе все те розшифрувати. Коли були написані ці книги? запитав юнак, багато століть тому. Але тоді ще ж не існувало друку, почав доводити юнак. Тож мало хто міг дізнатися про алхімію. Для чого ж таки ця дивна мова і малюнки? Англієць на це не відповів. Сказав, що кілька днів стежив за караваном, але не відкрив нічого нового, помітив тільки, що почастішали розмови про війну. Одного дня хлопець віддав англійцеві книжки. Ну, і чого ти навчився? запитав нетерпляче англієць. Хотів поговорити, щоб не думати про війну. Я довідався, що світ має душу, і той, хто розуміє цю душу, зрозуміє мову речей. Я дізнався, що багато алхіміків прожили свою легенду, відкривши в результаті світову душу, філософський камінь та еліксир життя, але передусім я зрозумів, що це настільки просто, що його можна записати на грані смарата. Аналієць був розчарований. Роки досліджень, магічні символи, незнайомі слова, лабораторне обладнання, а на юнака воно не справило жодного враження. Мабуть, душа у нього надто примітивна, подумав він. Він зібрав книжки і запакував їх у свої валізи. Краще спостерігати за караваном, сказав він, мені від цього жодної користі. Юнак знову почав споглядати пустельну тишу і збиваний копитами пісок кожен вчиться по своєму. Мовив він сам до себе. Він не так, як я, і я не так, як він. Але ми обоє шукаємо кожен свою легенду, і за це я його шаную. Караван тепер рухався вдень і вночі. Бедуїни у відлогах з'являлися чимраз частіше. А погонич верблюдів, який став юнаковим приятелем, пояснив, що війна між племенами вже розпочалася, їхнє щастя, якщо караван дійде до оази. Тварини виснажились, чоловіки здебільшого мовчали. Найгірше було вночі, коли звичайне верблюдяче скиглення, яке досі так і сприймалося, тепер викликало страх, бо могло віщувати початок нападу. Погонич, однак, не вельми переймався загрозою війни. Я живу, сказав він якось юнакові, ласуючи разом з ним фініками. Коли їм, думаю про їжу, коли в дорозі дбаю про дорогу. Почнеться війна, ну то що ж, для смерті будь-який день не гірший від іншого. Бо я не живу ані минулим, ані майбутнім. Мене цікавить лише те, що тут і тепер. Зумієш жити тут і тепер будеш щасливим. Побачиш, що пустеля живе своїм життям, небо все пане зірками, а війни йдуть, бо це притаманно людям. Життя стане святом, великим карнавалом, бо життя це мить, яку ми проживаємо саме тепер. Через два дні, готуючись до сну, юнак пошукав зорю, яка була для них орієнтиром. Йому здалось, ніби обрій понищав, бо над поверхнею пустелі з'явилися сотні зірок. Це оаза. Сказав погонич. Чого ж ми не йдемо туди негайно? Бо треба спати. Юнак прокинувся разом із сонцем. Попереду, там, де вночі мерехтіли зірки, через усю пустелю простяглися нескінченною смугою фінікові пальми. Ми досягли свого. вигукнув англієць, який також щойно прокинувся. Але юнак зберігав спокій, йому було затишно серед пустельної тиші, І він волів просто дивитись на дерева на нього що чекає довга дорога до пірамід, і цей ранок залишиться тільки у споминах. Але ця мить, це свято, про яке говорив погонич, була тут і тепер, і він хотів її прожити, мов спогад чи мрію. Прийде час, і образ цих пальм перейде у згадку. Нині, однак, він обіцяє тінь, воду і захисток. Скигління верблюдів свідчило про небезпеку, а фінікові пальми провіщають чудо. Все на світі має свою мову. подумав юнак. Минають часи, проходять каравани. Міркував Алхімік, стежачи, як сотні людей і тварин входять до оази. Люди галасували курява затьмарювала сонце пустелі, а діти були в захваті від появи в оазі чужинців. Алхімік бачив, як вожді племені привітали провідника каравану і розпочали з ним бесіду. Але не це цікавило Алхіміка. Безліч разів люди приходили і знову відходили, а пустеля лишалася незмінною. Її пісками блукали королі жебраки, вітер постійно змінював обриси дюн, але дюни були ті самі, знайомі йому ще з дитинства. Завжди цікаво було бачити радість, яка охоплювала подорожніх, коли посеред жовтої землі і синього неба їм раптом впадав у вічі зелений колір пальм. Можливо, Бог і сотворив пустелю для того, аби люди могли натішитись пальмами, подумав він. Вирішив зосередитись на практичніших справах, знав, що з цим караваном прибув чоловік, якому він має передати деякі свої секрети. Так сказали знаки він ще не бачив цього чоловіка, але розпізнає його досвідченим оком, коли той з'явиться, сподівався, що той виявиться найгіршим від попереднього учня. І чому ці речі треба передавати з вуст уста, подумав він. Принаймні не тому, що це якісь таємниці. Бог легко розкрив свої таємниці усім створінням. Мав для цього єдине пояснення речі, що передаються таким чином, походять з абсолюту, з чистого буття, а його неможливо передати ні словами, ні малюнками. Люди ж так захоплюються малюнками і словами, що забувають мову світу. Юнак не вірив власним очам. Це було не джерело, оточене кількома пальмами, як на книжкових малюнках. Оаза виявилась більшою від деяких містечок в Іспанії, вона складалася з трьохсот джерел, п'ятдесяти тисяч пальм і безлічі порозкиданих скрізь барвистих наметів мов у тисячі одні ночі, сказав англієць, якому не терпілося зустріти алхіміка. Їх оточували дітлахи, що п'ялили очі на прибулих. Чоловіки розпитували про військові дії, а жінки розглядали привезені тканини й коштовності. Тиша пустелі тут здавалася сном. Подорожні безупинно балакали, реготали й галасували, ніби вибравши зі світу духів, знову опинилися серед людей, були щасливі й радісні. Вже не треба було думати про небезпеку, бо оази, як пояснив юнакові погонич завжди вважалися нейтральними територіями. Адже мешкали там переважно жінки і діти. Битви велися тільки в пустелі, а оази були місцем захистку. Провідник каравану ледве позбирав їх усіх, щоб дати вказівки мали тут лишатися доки не скінчиться війна між племенами вони гості і житимуть у наметах разом із мешканцями Оази, їм відступлять кращі місця такий закон гостинності. Тоді він звелів, щоб усі, включно з вартовими, здали зброю людям, визначеним вождями племені. Таке правило війни, пояснив провідник. Оаза не надає притулку військам і військовим. Англієць на юнаків подив видобув з торби хромований револьвер і вручив його чоловікам, що збирали зброю. Навіщо тобі той револьвер? запитав юнак. Так легше довіряти людям, відповів англієць. Був радий, що завершуються його пошуки. Юнак тим часом думав про свій скарб чим ближче до мрії, тим більше перешкод. Мабуть, уже не діяло те, що старий король назвав фортуною початківця. Навпаки, у пошуках легенди він постійно наштовхувався на нові випробування своєї наполегливості й відваги, тому не треба поспішати. Не слід гарячкувати, інакше не побачити знаків, поставлених Богом на його шляху. Це Бог поставив їх на моєму шляху, вражено подумав юнак. Досі він сприймав знаки як частку цього світу, як їжу або сон, жагу кохання або пошуки праці. Він ніколи не думав, що це мова, якою Бог підказує нам, що маємо робити. Не поспішай. Нагадав він сам собі Я казав погонич настав час їсти їж, пора в дорогу йти. Першого дня заснули втомлено, всі, англієць теж, юнак опинився далеко від нього в шатрі з п'ятьма порубками його віку. Всі вони мешкали в пустелі й хотіли почути розповіді про великі міста. Юнак розказав їм про життя чабана і збирався вже описувати свої пригоди у крамничці з кришталем, коли до шатра увійшов англієць. Шукаю тебе цілий ранок, сказав він, викликавши хлопця з намету, то поможе розшукати алхіміка. Спочатку вони хотіли знайти його самі. Алхімік мав би жити не так, як інші, до того ж, у його наметі мала би постійно горіти піч. Вони шукали скрізь, виявивши, що оаза значно більша, ніж вони уявляли, там були сотні наметів. Ми змарнували цілий день, поскаржився Англієць, коли вони присіли біля якогось джерела. Може, краще когось запитати, запропонував юнак. Англієць не хотів говорити нікому про своє перебування в оазі, тому він вагався, та, зрештою, погодився і попросив зробити це юнака, бо той краще володів арабською. Юнак підступив до жінки, яка прийшла до джерела наповнити бурдюк з водою. Добрий вам вечір, добротійко. Чи ви не скажете, де мешкає Алхімік? Жінка відповіла, що нічого не знає, і поспіхом забралася геть. Але перед цим порадила хлопцеві не розмовляти більше з жінками, вбраними в чорне, бо то замішні жінки. Він мусить шанувати традицію. Анелієць був розчарований його подорож видавалася марною. Юнак також засмутився, адже і його приятель шукав свою легенду. А коли чогось прагнути, цілий всесвіт змовляється, щоб допомогти, сказав старий король. Він не міг помилитися. Раніше я не чув про алхіміків, сказав юнак, може, і тут про них ще не чули. У англійці засяяли очі. Саме так, мабуть, тут і не знають, хто такі алхіміки. Питайно, хто тут лікує хвороби? До джерела підходили жінки вбрані в чорне, але юнак, попри англійцеві наполягання, не заговорив до жодної з них. Нарешті з'явився чоловік. Чи хтось тут лікує хвороби? запитав юнак. Хвороби лікує Аллах, злякано відповів чоловік. А ви шукаєте чаклунів. Зацитувавши кілька рядків з Корану, він зник. Підійшов ще один чоловік він був сивий і мав при собі невеличке відерце. Юнак повторив запитання Навіщо він вам, поцікавився араб. Бо мій товариш уже кілька місяців мандрує, шукаючи зустрічі з ним, відказав юнак. Якщо тут і є такий чоловік, він неймовірно могутній, сказав після паузи араб. Навіть племінні вожді не сміють бачитися з ним будь коли, на це потрібна його згода. Зачекайте до кінця війни, тоді йдіть звідси разом із караваном. Не варто втручатися в життя оази. Порадив він, відходячи. Але англієць тріумфував вони натрапили на слід. Врешті з'явилася дівчина, яка не була вбрана в чорне. Вона тримала на плечі глечик, а на голові мала чадру, хоча обличчя й лишалося відкритим. Юнак наблизився до неї, щоб запитати про алхіміка. Цієї ж миті зупинився час, і світова душа заповнила його єство. Коли він побачив ці чорні очі, цю ледь вловиму посмішку на вустах, то збагнув найважливішу частину мови, якою говорить світ мови, яку всі розуміють у власному серці то була любов старша від людства, давніша від пустелі, коли зустрічалися дві пари очей. Вона завжди вибухала з тією ж силою, що й тепер біля джерела. Дівчина всміхнулася, і це був знак, знак, якого він чекав, не знаючи про це ціле життя знак, якого він марно шукав у вівцях, і книжках, у кришталі і пустельній тиші. Це була найчистіша мова світу, без жодних пояснень, бо їх не потребує Всесвіт, линучи крізь безконечний простір. Цієї миті юнак відчув, що перед ним стоїть його дружина, і вона також збагнула це без слів. Він був у цьому переконаний, хоча батьки й казали йому, що перш ніж одружитися, треба довго залицятися, свататись, збирати гроші. Але ті, хто так думав, не знали всесвітньої мови, бо коли зануритися в неї, легко зрозуміти, що в цьому світі тебе завжди хтось чекає. Чи то в пустелі, чи в великому місті, а коли сходяться двоє таких людей і зустрічаються їхні очі, зникає минуле і майбутнє, існує тільки ця мить і неймовірна впевненість, що все на світі написане однією рукою рукою, яка пробуджує любов і творить для кожної душі споріднену їй душу, без цього всі мрії втрачають сенс. Мактуб, подумав юнак. Анеліс його поштурхав. Ну, запитай же її. Юнак підступив до дівчини і посміхнувся їй у відповідь. Як тебе звати? запитав він. Фатіма, відповіла дівчина, відводячи погляд. Так називають жінок нас. Це ім'я доньки пророка, сказала Фатіма. Воїни рознесли його по світу. Чарівна дівчина згадувала воїнів з гордістю. Англієць підштовхував юнака, і той запитав про чоловіка, котрий лікує хвороби. Цей чоловік знає всі таємниці, відповіла вона. Він спілкується з пустельними джинами. Джинами називали духів. Дівчина показала на південь, де мешкав цей дивний чоловік. Тоді наповнила свій глек водою і пішла. Англієць побіг шукати алхіміка. А хлопець ще довго сидів біля джерела, думаючи про те, що одного дня Левант приніс йому аромат цієї жінки, що він покохав її раніше, ніж зустрів, і що тепер завдяки цьому коханню йому відкриються всі скарби світу. Наступного дня юнак знову прийшов до джерела, щоб зустріти дівчину. На його подив там був Англієць. Я чекав цілий день до вечора, сказав той. Він з'явився з першими зірками. Я розповів йому про свої пошуки. Він запитав, чи я вже перетворював свинецю золото. Я відповів, що саме цього й хочу навчитися, а він сказав мені зробити ще одну спробу, так і сказав спробуй ще раз. Юнак мовчав. Англієць подолав такий довгий шлях, аби почути те, що й так уже знав. Юнак пригадав, як колись віддав шість овець королю, почувши дуже подібну пораду. Ну то спробуй, сказав він Аналіцеві. Я так і зроблю відразу ж. Коли Анелієць пішов, з'явилася Фатіма і наповнила глечик водою. Я прийшов сказати одну річ, розпочав юнак, будь моєю дружиною. Я люблю тебе. Дівчина випустила з рук посудину, розілявши воду. Я чекатиму тебе тут щодня. Я перетнув пустелю в пошуках скарбу, який є десь біля пірамід. Війна була для мене прокляттям, а тепер вона стала благословенням, бо звала мене з тобою. Війна колись закінчиться, відповіла дівчина. Юнак обвів поглядом фінікові пальми Він був вівчарем і може стати ним знову Фатіма, дорожча за скарб. Воїни шукають скарби. Сказала дівчина, немов прочитавши його думки, а жінки пустелі ними пишаються. Ще раз наповнила глечик і відійшла. Юнак щодня чекав Фатіму біля джерела. Він розповів їй про своє життя чабана, про короля й крамничку з кришталем. Вони стали друзями, і кожен день, окрім тих хвилин, коли він був з нею, здавався йому нескінченним. Минув майже місяць в Оазі, коли провідник каравану скликав всіх на нараду Невідомо, коли скінчиться війна, тому ми не можемо продовжити подорож, сказав він, «Бої, буває, тягнуться довго, навіть роками, обидві сторони дуже сильні, і воїни захищають свою честь. Це не битва добра супроти зла. Це війна армії, які змагаються за рівновагу сил, а коли починається такий бій, він триває довше, ніж звичайно, бо Аллах підтримує обидві сторони. Люди розійшлися. Ввечері юнак зустрівся з Фатімою і розповів їй про нараду вже другого дня, після нашої зустрічі, сказала Фатіма, ти признався, що кохаєш мене? Пізніше ти розповів мені про всесвітню мову і світову душу. Тепер я стала твоєю частинкою. Юнак прислухався до її голосу, що був, наче шелестіння вітру в пальмах Я давно тебе чекала тут, біля джерела. Я не дбала про минуле, про традицію і про те, як мала би поводитись жінка пустелі. З дитинства я мріяла отримати від пустелі дарунок. Нарешті я отримала цей дар, тобто тебе. Юнак хотів взяти її за руку, але в руках Фатіма тримала глечик. Ти розповів про свої мрії, про короля і скарб, ти розповів про знаки. Тепер я не боюся нічого, бо ці знаки звели нас із тобою. Я тепер частинка твоєї мрії, твоєї, як ти кажеш, особистої легенди. Тому я хочу, щоб ти досягнув свого. Якщо треба зачекати до кінця війни, то зачекай, але якщо мусиш піти раніше, йди за своєю легендою. Вітер міняє обриси дюн, але пустеля залишається, якою була, так буде і з нашим коханням. Мактуб, сказала вона, якщо я частинка твоєї легенди, колись ти повернешся. Після цієї зустрічі з Фатімою юнак зажурився. Він згадав пастухів, які вже мали дружин. Всім їм було нелегко розлучатися, коли надовго вирушали в поля. Любов вимагала, щоб вони залишалися з коханими. Наступного дня він сказав усе це Фатімі Пустеля забирає наших чоловіків і деколи не вертає, відповіла вона. Ми звикли до цього. Ті, хто не вернувся, живуть у хмарах, у звірях, у воді, вони стають частинками усього, стають світовою душею. Дехто повертається, тоді радіють усі жінки, бо вірять, що колись повернуться їхні чоловіки. Дивлячись на цих жінок, я заздрила їхньому щастю. Тепер і я чекатиму. Я жінка постелі і пишаюся цим. Я хочу, щоб мій чоловік був вільним, як вітер. А якщо треба буде, я знайду його в хмарах, у звірях, у воді. Юнак пішов шукати англійця, хотів розповісти йому про Фатіму. Він здивувався, коли побачив, що той побудував біля шатра маленьку піч. Це була дивна піч, зверху на ній стояла прозора колба, Ангрієць розпалював піч дровами і дивився на пустелю. Його очі були жвавіші, ніж тоді, коли він читав свої книжки. Це перший етап моєї праці, сказав він, я мушу відділити зайву сірку, і не повинен боятися невдачі. Страх перед невдачею ось що заважало мені осягнути архітвір. Тепер я починаю те, що міг би розпочати десять років тому. Добре принаймні, що не двадцять. Він і далі розігрівав піч, вдивляючись у пустелю. Юнак сидів коло нього, поки пустеля не порожевіла при західному сонці, йому раптом забаглося піти туди, щоб довідатись, чи тиша пустелі не містить у собі відповідей на його питання якийсь час він брів на мання, стараючись не згубити з виду пальми оази. Прислухався до вітру і намацував каміння під ногами. Час від часу він знаходив мушлю, бо колись давно ця пустеля була морем, сів на камінь і відчув, як його заворожує обрій, не міг відділити почуття любові від бажання володіти Фатімою. Але вона була жінкою пустелі, тож тільки пустеля могла йому допомогти. Коли він так сидів, заглибившись у думки, Відчув над головою якийсь порох. Глянувши вгору, побачив високо в небі двійку яструбів. Він дивився, як яструби вимальовують різні фігури в повітрі. Політ був цілком довільний, але юнак вловлював у ньому певний сенс. Не міг, однак, цього сенсу збагнути, слідкував за рухом птахів, намагаючись його розгадати. Може, пустеля так зуміє пояснити йому, яка вона любов без володіння. Його почало хилити до сну. В глибині душі він волів бути при повній свідомості, а водночас хотілося спати. Занурююсь у мову світу, усе на землі набуває сенсу, навіть політ яструбів, мовив він до себе. Він відчував вдячність за свою любов до жінки. Коли кохаєш, усе набуває великого сенсу, подумав він. Зненацька один з яструбів стрімголов кинувся вниз, напавши на другого. У цю мить перед юнаком промайнув раптовий образ на оазу, звівши мечі, насувається військо. Видіння тут же зникло, але воно його потрясло, він чув розповіді про міражі, і деякі навіть сам бачив це були бажання, матеріалізовані над пісками пустелі. Але ж він ніколи не бажав, щоб до оази вторглася армія. Хотів про це забути й повернутись до роздумів. Знову спробував зосередитись на рожевих контурах пустелі і камінні, та щось йому заважало. Не забувай про знаки, сказав старий король. Юнак подумав про Фатіму, знову пригадав своє видіння і відчув, що це відбудеться насправді, зробив зусилля, щоб вийти зі свого трансу, підвівся й попрямував назад до пальм, і знову усвідомив, як багато є різних мов. Цього разу в пустелі було спокійно, а небезпека чатувала в оазі. Погонич верблюдів сидів під пальмою, спостерігаючи за заходом сонця. Він побачив юнака, який з'явився з поза дюн. Насувається військо, повідомив хлопчина. Я мав водіння. Пустеля наповнює людські серця водіннями, відповів погонич. Але юнак розповів йому про ястробів, як, стежачи за їхнім польотом, він раптом занурився в світову душу. Погонич зрозумів юнака він знав, все, що є на землі, приховує в собі історію цілого світу. Можна розкрити книгу на будь якій сторінці, можна подивитись на чиюсь долоню, на карту з колоди, на політ птахів, на що б не глянути, завжди можна вловити зв'язок із тим, що має статися. Фактично, не ці речі самі по собі показують щось, а люди, вдивляючись у них, занурюються у душу світу. У пустелі було багато чоловіків, які заробляли на життя тим, що вміли проникати в глибини світової душі. Їх називали провидцями, і вони наводили страх на жінок і старих. Воїни рідко коли з ними радились, бо годі починати бій, знаючи, що тобі приражена смерть. Воїнам подобався смак битви і смак невідомості, майбутнє написане Аллахом, а все, що він написав, людям на благо. Тому воїни жили лише теперішнім, бо воно повне несподіванок, і треба встигати відповісти на безліч питань, де меч ворога, де його кінь, якого удару завдати, щоб лишитися живим. Кого верблюдів воїном не був, тому він радився провидцями. Слова багатьох справджувались, хоча дехто й помилявся. Якось один із них, найстаріший і найгрізніший, запитав, чому погонич так цікавиться майбутнім. Ну, щоб робити різні речі, відповів той, щоб змінювати те, що не подобається. Тоді воно не стане твоїм майбутнім, сказав проведець. Ну, може, я хочу знати майбутнє, щоб бути до нього готовим. Якщо має статися щось добре, це буде приємною несподіванкою. Вів своє провидець. — якщо ж погане, страждатимеш передчасно. Я хочу знати майбутнє, бо я людина, сказав нарешті погонич, а люди будують життя з думкою про майбутнє. Провидець мовчав. Він славився тим, що гадав на галузках, кинувши їх на землю, тлумачив усе залежно від того, як вони впали. Того дня він цього не зробив загорнув галузки у шматок тканини і запхав їх до кишені. Я живу, провіщаючи людям майбутнє, сказав він. Я знаю мову галузок і знаю, як з їх допомогою проникати туди, де все написано. Там я можу читати минуле, відшукувати забуті речі і розуміти знаки сучасного. Коли до мене звертаються люди, я не розкриваю їм майбутнього, я тільки вгадую його. Майбутнє належить Богові, і лише він відкриває його за надзвичайних обставин. Як я вгадую майбутнє завдяки знакам сучасного, секрет тут у теперішньому часі. Придивляючись до сучасного, можна його поліпшити, а коли поліпшиш сучасність, то й прийдешнє зміниться на краще. Забудь про майбутнє і живи щодня згідно з писанням, тому що Бог дбає про своїх дітей кожен день несе у собі вічність. Погонич верблюдів запитав, за яких надзвичайних обставин Бог дозволяє побачити майбутнє. Коли він сам його показує. А Бог відкриває майбутнє лише тоді, коли воно написане так, щоб його змінити. Бог показав юнакові майбутнє. Подумав погонич. Чому саме його обрав він своїм знаряддям? Піди до вождів племені, сказав погоне чверблютів, розкажи їм про військо, що наближається. Вони ж мене засміють це чоловіки пустелі, вони звикли до знаків. Тоді вони вже й самі все знають. Це якраз не їхня справа. Вони вірять, що коли Аллах захоче, щоб вони щось знали, хтось їм про це й скаже так було завжди нині цим вісником станеш ти. Юнак подумав про Фатіму і вирішив, що піде до вождів.